Нормовен. Лекі з ніг. Здоров'явен. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен висловив упевненість, що українські війська здатні ефективно втримувати лінію фронту на сході нашої країни. За його словами, немає жодних сумнівів, що багатомісячна затримка із затвердженням додаткового фінансування і відправкою зброєю в Україну від США мала якусь ціну. Каже, ми робимо все можливе, щоб прискорити надання цієї допомоги. Європейці роблять те ж саме. Я переконаний, що Україна здатна ефективно втримувати лінію фронту на Сході. Державний секретар Сполучених Штатів також висловив упевненість у тому, що Київ здатен продовжувати користуватися перевагами, досягнутими у Чорному морі, годуючи світ, так як це було до широкомасштабного вторгнення Російської Федерації, а також, цитую, тримати російські сили під загрозою, зокрема в Криму, щоб їм було важче продовжувати цю агресію. Для цього, як він каже, ми надаємо озброєння, але це складний момент. Ми нікуди не дінемося, як і понад 50 країн, які підтримують Україну. Ця допомога триватиме. І якщо Путін думає, що зможе пережити Україну, пережити її прихильників, то він помиляється, наголосив Блінкен. Тим часом, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною і динамічно змінюється. Проте у боях за Вовчанськ окупанти мають тактичний успіх. Ведуться зараз бойові дії на напрямках Пильна-Лук'янці, Пильна-Глибоке, Пильна-Олійникове, Муром, Бугроватка. Окрім того, противник проводить також штурмові дії на напрямках Стрілеча-Глибоке, Олійникове-Глибоке, Олійникове-Лук'янці, Муром, Стариця, Плетенівка і Тихе. За минулу добу на цих напрямках ворог здійснив 22 штурмові дії, з яких 14 ще досі тривають. Зрештою, відколи росіяни почали свої наступальні дії на Харківському напрямку, на півночі Харківської області, їхні штурмові дії і не припинялися ні на секунду. У повідомленнях від нашого Генштабу зазначається, що ведуться бої також за прикордонне місто Вовчанськ. Ворог задіяв значні сили для ведення наступу на місто у складі до 5 батальйонів і не рахується із власними втратами. Тільки вбитими на цьому напрямку російські загарбники втратили за добу понад 100 окупантів. На теперішній час, це нічне зведення від Генштабу, ранкове, зведення від Генштабу, окупанти мають тактичний успіх, сплановано заходи щодо знищення противника, який намагається вклинитися в українську оборону. У Генштабі при цьому додають, що захисники і захисниці ведуть оборонні дії, завдаючи вогневого ураження противнику, широко застосовуючи безпілотні системи з метою ведення розвідки і завдання точкових ударів по скупченню російських військ, а також по їхніх штурмових групах. Дрони – це зараз насправді те, що дуже важливо конкретно на Харківському напрямку, тому що росіяни намагаються зачепитися за забудову, і відповідно вибивати їх артилерією насправді надзвичайно важко, тому що окупанти намагаються ховатися серед будинків цивільного населення, і відповідно FPV-дрони – це те, що зможе точково дістати до окупантів там, або навіть туди, де б вони не заховалися. Тому це надзвичайно важливий елемент. Але за даними аналітиків Deep State, росіяни своїми наступами захопили ще 3 населених пункти у Харківській області. За даними платформи, ворог просувається біля Вербового, в Красногорівці, в Нетайловому, західніше Семенівки, східніше Новопокровського та окупував села Харківщини Мороховець, Олійникове і Зелене. Ця заява пролунала майже одразу після того, як у Генштабі повідомили, що на Харківському напрямку оперативна обстановка залишається складною і динамічно змінюється, але в боях за Вовчанськ окупанти мають тактичний успіх. Раніше аналітики ЄСВ також повідомляли, аналітики Deep State також повідомляли, що російські окупанти захопили 6 населених пунктів у Харківській області. В нашому керівництві офіційно цього ніяк не коментували, принаймні поки що, але зрештою всі ми знаємо, як саме повідомляються такі новини. Тому, за даними аналітиків Deep State, зараз можуть бути окупованими 9 населених пунктів. Тимчасово окупованими, але наші сили оборони дають відпір, з деяких населених пунктів росіян відбивають. Стверджувати остаточно, що українські села на Харківщині окуповані, ми теж не можемо, тому що ситуація там складна і динамічна, і відповідно ці населені пункти переходять із рук в руки.